Дім, ти можеш подивитись розклад електричок? Хочу завтра поїхати до мами за місто. Там нічого не змінилось? Зараз подивлюсь. Ну що там? Та дивлюся я, чого ти кричиш. Дарина дуже хвилювалася за свого чоловіка Дмитра. Після того, як він потрапив на роботі під скорочення, його поведінка сильно змінилася. Чоловік цілими днями сидів вдома, нічого не робив і був цілком задоволений тим, що дружина вправляється з усім і без нього. Побачивши видіння, в якому Дмитро перетворився на величезну ляльку, Дарина вирішила звернутися по допомогу до бабусі. З моїм чоловіком після звільнення щось не те. Він раніше і хвилини без діла не міг сидіти, а зараз геть нічого не робить. Ініціативи нуль. Покажи мені його фотографію. Зараз. Ось, дивіться. Мені вже вважається, що він перетворився на здоровезну ляльку. Спочатку я думала, що в нього депресія. Так ні. Їсть за двох, спить, мов дитина. Та й настрій нормальний, наче пороблено. Не просто так твій чоловік змінився. На нього діє якась річ, яка постійно знаходиться з ним поруч. Знайди її і викинь. Він користується цим щодня. Ти зрозумієш, коли знайдеш. І на тому спасибі. А може, поки я буду шукати, може, можна на нього якось вплинути? Може, відвару якогось дати, щоб бажання жити нормально повернулося? Поки ця річ поруч, ніякий відвар не допоможе. Важко тобі буде, але пам'ятай, через всі випробування долі ти маєш пройти сама. Повернувшись додому, Дарина одразу почала шукати подаровану річ, після появи якої поведінка Дмитра змінилася. Жінка вирішила, що це підставка для мобільного, яку колеги презентували чоловікові. Адже саме після цього Дмитро втратив роботу. Викинувши підставку, жінка розраховувала, що Дмитро порадує її приємними змінами. Щось ти часто кашляєш. А де мені лоба, я поміряю температуру. Температури наче немає. А давай завтра ми вирішимо, підеш ти до садочка чи ні? Добре? А зараз біжу до кімнати. Тільки привіт. Іграшки свої забирай. Привіт. Дім, ну що це за приклад для малого? Нащо ти дірку прорвав в пакеті? І хто взагалі їсть печиво за 5 хвилин до вечері? Вибач, не подумав. Голодний страх. Я цілий день мотався, як собачий хвіст. Ну, молодець. Така як співбесіда. Тебе взяли на роботу? Я на співбесіду так і не попав. Чому? Бо мене Саня попросив перевезти його речі до нової квартири. Хіба я брату міг відмовити? Ти мені обіцяв. Але йому теж обіцяв. Ну, не серця. Угу. Я завтра ж піду у центр зайнятості і стану на облік. Все владнаю. Я вже пару місяців чую, це твоє завтра. Добре. Я прямо зараз піду і зареєструюся. Я не знаю, але мені здається, можна через інтернет. А працювати ти теж будеш, не встаючи з крісла? Між іншим, програміст, я так і працюю. До речі, ти не бачила підставку під смартфон? Я не можу знайти її. Не шукай її. Я її викинула. Так, бо мені набридло постійно дивитися, що ти сидиш перед цим гаджетом, як у пудло. На. Їж.
Наступного дня Дарина лишила сина під наглядом Дмитра і поїхала на роботу. Салют. А чого ти знов така сумна? Ранок треба з посмішкою зустрічати. Привіт, Петя. Та яка тут посмішка? Малого соплі. Боюся, що більше не захворів. Та й Дімка мене вчора капітально підвів. Що на цей раз? Та я через шефа домовилася про його співбесіду. А він не прийшов, поїхав брату допомагати. Сім'я – це святе. А я не сім'я? У Сашка воно ціла робоча бригада. А він ще Дімку задарма вирішив припахати. Слухай, ну, як на мене, досить тобі вже з чоловіком, як з торбою носитись. Він тебе не вартий, Даш. Ти королева. Лицарі мають тобі служити, а не навпаки. Каву будеш? Я, до речі, купив твої улюблені цукерки. Дякую, Петя. Ти уважний. Ти ж знаєш, я заради тебе на все готовий. Ти тільки скажи. Так, не починай. Дарина намагалася не звертати уваги на залицяння свого колеги, адже все ще сподівалася, що її чоловік зміниться і знову стане люблячим та турботливим, яким був раніше. Привіт, мій любий. Ходи сюди. Часно прийшла, нічого не скажеш. Ми тут вже майже прибиралися. Не можна жити в такому безладі. Тримай, люби, це тобі від зайчика. Дякую. Ходи, до кімнатки мені треба з бабусею поговорити. Що, Даша? Стидно перед дитиною. Правда, очі коле? Мені мало мову не відібрало, коли я побачила, в якому свинарнику ви тут живете. Що ви від мене хочете? Я працюю хіба що не в дві зміни. Я не можу сама з цим справлятися. У мене в твоєму віці було вже двоє дітей. І нічого, якось управлялася. А ви мені своїм прикладом не тикайте. Краще навчіть сина працювати. Сидить цілими днями вдома, хоча б хоч щось по господарству зробив. Не чоловіче, це справа. З ганчіркою лазити. А я не заслужила, щоб замість подяки зі мною розмовляли в такому тоні. Після сварки із свекрухою Дарина почувалася вкрай виснаженою. Привіт. Привіт. Дім, я так більше не можу. Я тебе попросила з Костою посидіти. Нащо ти маму покликав? Що вона роздивлялася наші розкидані речі? Даш, ну так вийшло. Мені по співбесіді подзвонили. Мені вискочити треба було. На кого мені було Костю лишати? Поприбрав би. Попередив би мене. Я хотів, але не встиг. Я подзвонив тобі на роботу. В тебе нарада була. Валентина Йосипівна нас з Костою з першого дня не злюбила. Так ще більше не любитиме. Головне, що я вас люблю. Не журись. Я роботи не йшов. Все буде добре. Минув тиждень. Того дня Дарина відпросилася з роботи раніше, бо погано себе почувала. По дорозі додому вона раптом побачила Дмитра, який ішов вулицею разом із незнайомою жінкою. Діма, привіт. А чому ти не на роботі? Так я цей на обід вискочив. А потім мама якраз попросила Олю зустріти. А, Оля, дуже приємно. Даша. А Валентині Йосифівні подруга з Америки через мене політ мені передала. Угу. Діма, так а до чого тут ти? Валентина Йосифівна могла сама забрати, вона ж тут поруч живе. А, я вже спішив, до побачення. Так мама чомусь зайнята була. Я їй потім пакет занесу. Закинь поки що додому, а мені бігти треба. Добре. На роботу. Добре. Дарина була дуже збентежена поведінкою чоловіка, але вирішила не з'ясовувати стосунки на вулиці і розпитати Дмитра про все пізніше. Наступного ранку, коли Дарина збиралася на роботу, їй зателефонував брат чоловіка Олександр. Алло? Даш, привіт. А де там Дімас? Я його вже півгодини чекаю. Дозвонитися не можу. Діма на роботі. Саш, має совість. Ти постійно підряджаєш його під свої справи. В тебе помічників вистачає, а в нього випробувальний термін. Яка робота? Який термін? Ми вже тиждень з ним разом кухню ремонтуємо. А, все, Даш, бачу вже його. Он він іде. Бувай. А...
Дарина зрозуміла, що Дмитро обдурює її, але з якої причини, вона не знала. Тому жінка відпросилася з роботи і поїхала за порадою до бабусі. Розказуй. Якийсь час мені здавалося, що все добре. Але потім виявилося, що Діма мені збрехав про роботу. А вчора я взагалі його побачила з якоюсь жінкою. Може, він мені ще й зраджує? Візьми червоний клубок. Відріж три нитки. Скрути їх разом та кинь у воду. Так що? Чоловік твій щиро тебе кохає. Він тебе не зраджував. Але воля його зараз стала настільки слабка, що зараз керувати ним може будь-хто. Тому він і бреше, і до зради недалеко. Хочеш врятувати сім'ю? Позбався речі, яка забирає волю Дмитра. Так я її вже викинула, як ви мені і сказали. Не ту річ ти викинула. Шукай те, що ти Дмитрові подарувала. Щось приємне на дотик. Коричневого кольору. Бачу, воно чимось накрите. Так а що це може бути? Добре, дякую. Я обов'язково знайду. Дарина була дуже здивована тим, що саме її подарунок так згубно подіяв на Дмитра. Вона згадала, що незадовго до початку неприємностей дарувала чоловікові капці, і вони співпадали з усіма бабусиними підказками. Жінка вирішила якомога скоріше викинути капці і сподівалася, що тепер нарешті поведінка чоловіка зміниться. Дашунь, ти мої капці не бачила? Я їх поміняла. Там в коридорі нові стоять. Спортивні. Тепер будеш вести активний спосіб життя. А нагріти ноги, як старий дід. Несподівано, але приємно. Мені подобається. Дякую. Почекай. Ти мені не хочеш нічого сказати? Добре, підказую. Зранку дзвонив Сашко. Так що, зарплату можна не чекати? Вибач, але про роботу я тобі збрехав. Я думав, що я все владнаю, що не доведеться тебе засмучувати. Ти сама не хочеш, щоб я Сані допомагав. Якби я тобі сказав, ми б знову посварилися. Та я не проти, ти розумієш? Ти просто допомагаєш усім підряд, окрім мене. Я не можу з цим справлятися сама. Ти нічого не просиш. Хіба я маю просити помити посуд, не розкидати речі, де попало? Хіба нормальні люди це не самі роблять? Хм? Добре, я приберу. Роботу люди не самі собі шукають, так? Хтось замість них це робить. Хоча б став на облік по безробіттю та отримував виплати. Я зрозумів. Завтра ж піду і зареєструюся. Знову це завтра. Завтра, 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 завтра. Готуй сам. Дмитро, як і обіцяв, став на облік у центрі зайнятості і записався на курси із програмування. Чоловік поклявся більше ніколи не обманювати дружину, і Дарина вирішила дати йому ще один шанс. За тиждень потому Дарина повернулася додому раніше, бо хотіла підготувати чоловікові сюрприз до річниці їхнього весілля. Ну, які вітаміни тобі цього разу прописали? Дашу. Оля мене перестріла біля під'їзду. Сказала, що її хлопець кинув. Я підтримав її, як міг. І давно ви разом? Та нема ніяких разом. Ми виросли в одному дворі 10 років не бачились. А потім мама попросила ті кляті вітаміни забрати. А спати з нею хто тебе попросив? Та не хотів я.
Вона запропонувала випити по дружбі. Сказала, що хоче помститися зрадник. Це! Досить! Ти постійно мені брешеш. Мені набридло це чути. Пішов геть! Пішов геть! Дарина відчувала себе спустошеною. Зради чоловіка і його недолугі спроби виправдатися сильно образили жінку. Вона була у відчаї, але наступного дня вирішила, що не має права розкисати. Жінка опанувала себе і поїхала на роботу. Петро з порога ошелешив її новиною, що шеф призначив термінову нараду. Через 5 хвилин. Я не хочу ніякої наради. Та що з тобою? Хто тебе образив? Петя. Мене Дімка зрадив. Слухай, ти не маєш це більше терпіти. Ти живеш в постійному стресі. Ти помічаєш, як часто ти плачеш? Так. Все добре, я зараз заспокоюся. Ні, не все добре. Не все добре. Даш, послухай, будь ласка. Я кохаю тебе. Будь моєю, і я зможу тебе захистити. Обіцяю, я зроблю тебе щасливою. Петя. Вибач. Алло? Так, вибачте, вже йдемо. Відверте зізнання колеги приголомшило жінку. І наступного дня Дарина приїхала до бабусі за порадою. Я в розпачі. Я зробила все, що змогла. А от сім'ю врятувати мені так і не вдалося. Візьми кілька прутиків, зігни та дай мені. І не спіши з висновками. А хіба у мене є варіанти? Діма мене зрадив з Олею і крапка. Вона опоїла і звабила Дмитра. Лише тому, що воля його повністю паралізована. Але б в неї нічого не вийшло, якби ти викинула річ, про яку я тобі казала, яка і досі ховається в твоєму домі. Так а що це за річ? Бачу диван. Ця річ ховається під ковдрою. Там тільки плюшева ведмежа. Діма його кладе під спину, коли сидить за ноутбуком. Точно. Після цього подарунку до Дня закоханих Діма і змінився. Не можна було чоловікові м'яку річ дарувати. Він поруч з цією іграшкою. Сам як іграшка став. Тепер, якщо хочеш повернути Дмитрові волю і сім'ю зберегти, обряд слід провести. Мені треба, щоб мене любили, розуміли та дбали про мене. Якщо і після обряду нічого не зміниться, я не витерплю. Бачу, ти хочеш спитати про іншого чоловіка. Так. Мені вчора колега зізнався у коханні. Чесно кажучи, я на Петра ніколи не дивилася, як на чоловіка. Але, здається, він мене щиро любить. Візьми звідси горіх і дай мені. Дмитро, твоя доля. І ніхто інший не зробить тебе щасливою. Проведи обряд, а тоді вже вирішуй. А з Петром все життя нещасною будеш. Не прийме його твоє серце. А що мені з іграшкою робити? Візьми стрічку, зробиш з неї бантик, нашиєш на іграшку і віддаси її синові. Як стане тобі терпіння, щастя в твій дім повернеться. Дякую. Повертаючись додому, Дарина зустріла Валентину Йосипівну, яка жила неподалік. Жінка вирішила, не зволікаючи, розставити всі крапки над «і». Валентина Йосипівна, зачекайте.
Зізнайтеся, це ж ваша ідея була звести Олю з Дімою. Це ж ви навмисно вигадали всю цю історію з вітамінами. Нащо ви взагалі руйнуєте нашу сім'ю? А тому, Даша, що і хазяйка, і мати, і дружина ти так собі. Оля з усім справляється краще. І з дитинства на Діму дивиться так, як він того заслуговує. Знизу вгору. Очі в очі треба дивитися і любити по-справжньому. От якби ти його любила, ти б давно вже народила йому спільну дитину. Так ні, не хочеш. Хочу, але це вже більше не ваша справа. Вдома Дарина одразу ж вирішила провести обряд. Тримаючи в руках плюшевого ведмедика, жінка згадала, якими щасливими вони раніше були. Мамо, з ним поводження. Це мені? Дякую. Таке красиве. Дякую. Дякую, моє золоце. Давай тобі цьомкну. Ой, дякую. Давай тепер разом. Мамо, ми тебе любимо! Дарина дуже хотіла повернути того Дмитра, якого колись покохала, люблячого, сильного та ніжного. Її роздуми перервав дзвінок колеги. Привіт, Даш. Привіт. Слухай, я відчуваю, як тобі зараз важко. І якщо ти не готова до нових стосунків, давай залишимо все, як є. Буду тобі просто другом. Дякую, Петя. І як друг пропоную прямо зараз поїхати за місто. Я знаю чудовий ресторан, розвіємося, забудеш про все на кілька годин. Вибач, я зараз не можу, в мене важлива справа. Побачимось на роботі. Бувай. Згадавши слова бабусі, Дарина відмовилася від пропозиції Петра. Вона вирішила провести обряд і зробити все, щоб врятувати сім'ю. Даш, я довго вагався, заходити чи ні, але я не можу тобі не сказати, як я тебе люблю. І готовий абсолютно на все, щоб знов завоювати твою любов і довіру, Даш. Відвезеш мене до мами? Костя там, хочу віддати йому ведмедя. Так, звісно. Даш, клянусь, я б ніколи. Ну, просто Оля, ну так вийшло. Я не хочу більше нічого чути про Олю, добре? Добре, поїхали. Дарина не змогла одразу пробачити Дмитрові зраду. Але жінка дуже кохала свого чоловіка. Тож згодом вона знайшла у собі сили ще раз йому повірити. Дмитро невдовзі вийшов на роботу і став більше допомагати дружині по дому. А згодом у них народилася донечка. З Петром жінка надалі спілкувалася лише по роботі. Бабуся попереджає, що не варто дарувати дорослому чоловіку м'які дитячі іграшки, адже вони відбирають його волю і роблять залежним від чужого впливу.